Я вас вітаю в ефірі «Вісті. Тема дня». Для вас в студії працює Анна Черненко. Сьогодні ми продовжуємо цикл наших програм, присвячених духовності. А саме говоримо про те, чи можна прийняти віру християн-баптистів, якщо сповідував раніше іншу релігію. Допоможе нам у цьому розібратися наш сьогоднішній гість – це Владислав Сергійович Майстренко, кандидат історичних наук, доцент Харківського національного університету імені Каразіна, служитель церкви євангельських християн-баптистів. Моє вітання! Доброго дня, шановні телеглядачі! Головну тему я вже озвучила, так повторю, чи можна прийняти віру християн-баптистів, якщо раніше ви сповідували іншу віру. Так, але почнемо саме не з цього. Ми, думаю, до цього відповіді треба якось поступово підходити. Ось поки я знайомилася з темою, да, стало цікаво, чи є якась цифра, скільки ж в світі існує релігій. Якщо чесно, точну цифру я не знайшла. Їх багато, їх кілька сотень, основних десь кілька десятків. І невеличкі є такі релігійні групи. Чи є відповідь, чому, власне, ось таке розгалуження, чому багато релігійних груп і чому християнство, воно найбільш розповсюджене, на вашу думку? На мою думку, ну, по-перше, кількість релігійних вірувань, вони ще підрозділяються на монотеїстичні, політеїстичні, анімістичні, тобто їх дійсно сила вселенна, але відповідь, вона полягає в Слові Божому. У тому місці якраз, де книга «Буття» розповідає про будівництво Вавилонської вежі. Коли люди вирішили зробити собі ім'я і будували у Вавилоні вежу. Вони її не добудували, тому що Бог перервав цей процес і розсіяв людей по землі, змішавши їхні мови. І таким чином люди розпорошилися. Але в чому тут суть цього біблійного оповідання? Суть в тому, що люди захотіли відійти від свого Творця. Вони сказали, зробимо собі ім'я. Не ім'я Богу, єдиному Творцю, а зробимо собі ім'я. Будемо Богу поклонятися так, як нам здається правильним, так, як нам хочеться. Потім взагалі у переважній більшості народів, етнічних груп, давнини, минувщини, взагалі зникло і знання, і уявлення про Бога Творця як такого. Вони стали сповідувати язичництво, багатобожжя, вклонятися дереву, там, небесним світилам, річкам, озерам, різним стихіям. Тобто навіть зникло розуміння єдиного Бога Творця. І тому ось це бажання людини зробити собі ім'я, зробити собі ім'я – це означає, я буду поклонятися Богу, як хочу, адже поклоніння Богу, віра у Бога, ну я не знаю, якби розуміння, що Бог існує, воно закладене підсвідомо у людську сутність, як би там не було. Як говорив, чи писав, вірніше, великий, видатний російський та всесвітній письменник Достоєвський, він говорив так в оригіналі, да, душа чоловіка по природі своєї християнка. І це дійсно так. Але бажання робити, як я хочу, з Богом в тому числі, воно приводить до виникнення різних релігій. Зрозуміло. А ось християнство сповідує дійсно більшість на всіх континентах. Чому так? Ну, дійсно більшість, хоча зрозуміло, що на земній кулі і не абсолютно, то більшість вже така велика. Ну, але на мою думку, все ж таки, ну, ми знаємо основні, там, як говорять, прийнято говорити історичні напрями християнства, знаємо там відгалудження християнські, знаємо багато інших деномінацій, які приписують себе до християнства, але по суті такими не являються. То я хотів би тут сказати так, що християнськими деномінаціями, сповіданнями ми можемо рахувати ті, які базуються на Нікео, цареградському символі віри. Там, де визнається, я коротко просто скажу, щоб слухачі, глядачі розуміли, там, де визнається, що Бог явив нам себе в трьох іпостасях, тобто як Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, те, що Ісус Христос – це друга іпостась Божества, це Син Божий, і Він же є Богом, і Дух Святий також є Богом. І це дуже важливо для сповідання християнства і в питанні спасіння. А також те, що Христос в
цьому закладено символі віри, помер за наші гріхи на Голгофському хресті при Понтії Пілаті, тобто це була історична подія, чому Понтія Пілата згадує символ віри. Так? Потім, що Христос воскрес для нашого виправдання, і що Христос прийде вдруге. Оце головні постулати Нікео Цареградського символа віри. Він є скрізь, його можна навіть, ну я не знаю, на будь-якій торговельній точці, там де продають різні, так сказати, товари для вжитку побутового, знайти такі рогожечки, там написано символ віри, вірою. Ну це так, для, як кажуть, кого зацікавить і він хоче швидко знайти, або в інтернеті, оце Нікео Цареградський символ віри. До християнським можна назвати ті конфесії, які на ньому базуються. В тому числі це і православні, і католики, і в тому числі і баптисти, і методисти, і англікани. Ну, я не буду зараз їх переховувати. Тому тут треба бути уважними. А є групи, які називають себе християнськими, але, по суті, на цьому кредо вони не базуються. Я можу називати, можу не називати їх. Ну, тут, ну, наприклад, свідки Єгови. Вони називають себе християнськими групами, але вони не визнають божественність Ісуса Христа, не визнають божество Духа Святого, ну і інші речі, які від цього похідні вже. Ну це як приклад тут, як кажуть, без будь-яких образ чи докорів. Це довідка, да. Просто довідкова інформація. Дякую. І ось до християн-баптистів попрошу перейти. Ми вже кілька програм дійсно присвятили знайомству глядача з цією вірою, так, з її відмінностями. А давайте ось цього разу лаконічно сформулюємо, да, чим же відрізняються християни-баптисти від інших християн. Що є такого, що різниці? Ну, як прийнято вважати, християни-баптисти – це протестантська конфесія, і як усі християни-протестанти, вони базуються на, ну, п'яти основних положеннях реформації. Тобто це тільки Слово Боже визнається єдиним авторитетом у справах віри, це основні соло скриптура, якщо по-латині, да? Соло Христу, тільки Христос дає спасіння, так? Тобто тут, ну, ось ці основні, головні такі, як кажуть, фундаментальні засади. Тобто ми визнаємо, що у всіх справах віри, у справах особистого життя, скажімо, духовного життя, для нас безперечним авторитетом є Слово Боже, зосереджене в 66 книгах Біблії. Баптисти не визнають богонатхненними, інші ще є 11 книг, які можна вважати повчальними, якими, в принципі, завгодно, які визнаються в католицькій церкві як богонатхненні, в православ'ї вони не визнаються богонатхненними, але визнаються вчительними. То ці 11 книг ми не визнаємо. Ми визнаємо 66 канонічних книг, от як святе письмо, як таке. І на ньому ґрунтується вся віра, практика, побутове життя, щоденне життя. Тому ось оце, як кажуть, але візитівкою, мабуть, іванівських християн, баптистів, тим, що, ну, вже, як кажуть, наочно їх відрізняє від інших конфесій, багатьох і великих конфесій, це те, що християни-баптисти згідно Слова Божого, згідно Євангелії, допускають до того, щоб людина стала членом церкви, лише в разі водного хрещення людини у свідомому віці. Тобто цей свідомий вік, він не обмежений, він може наступати, скажімо, десь у пізньопідлітковому віці, ну, ми рахуємо так, дивимось, 15 і вище, як кажуть, 15 може бути, і плюс. Коли людина свідома і вона приходить до Бога, вона вірує в Бога, вона дає, як кажуть йому, ну, хрещення, власне, це за Біблією є, обітниця доброї свідомості Богу, і вона це робить свідомо, сама за себе. Не хтось за неї дає обіцянку, а вона ще у колибі, а вона ще у пелюшках, а за неї дають обіцянку. Ні. Коли людина сама, і це практика давньохристиянська, у давньохристиянській церкві завжди так було. Я навіть дозволю собі нагадати, у 4 століття основоположні стовпи, я б сказав, бо ці церкви, яких називають, скажімо, в православ'ї,
це Григорій Великий і інші, ось це якраз гурток богословів, вони самі, кожен, приймав хрещення в дорослому віці. Ну, Августін Блаженний, відомий богослов, в дорослому віці. Тобто ця практика була, її залишок навіть є в православній церкві, як кажуть, ця літургія для оглашених, слово оглашений. Це той, хто готується до хрещення. Хто це? Це доросла людина. Потім це все зникло, я не буду говорити про ці причини, але повертаючись до основи віри, в цьому ж суть реформації була. Іванівські християни-баптисти навіть пішли далі, ніж інші конфесії, ну, скажімо, лютерани там, чи англікани. Ми відродили водне хрещення в свідомому дорослому віці, коли людина це робить свідомо. Свідомо, і проводиться це все за іванівською практикою. Ми читаємо Іван Хреститель, оце свято було не так давно хрещення Господнє, Іван Хреститель, читаємо Євангелія від Іоанна, наприклад, хрестив близько місцевості Віфавар, що в Іудейській пустелі, там, де бліз Саліма, так, близько біля міста, там, де було багато води. Тобто, значить, для хрещення потрібно, щоб людина дійсно занурилася. І слово «баптист» означає від грецького слова, від грецького дії слова «баптідзо», тобто занурювати в воду. Людина повністю занурюється, для цього потрібно багато води. І хреститель проводив таким чином хрещення, не здійснював. Тобто це не обливали, не поливали, а саме занурювали. І формула відповідна в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Ось так це хрещення і проводиться у баптистів. От і по сей день. І це дійсно є візитівка, тому що, на відміну від багатьох інших, я не кажу, що лише в баптистів це відбувається, але в багатьох не відбувається. В цьому є, звичайно, різниця. Дякую. Власне, ми так ось потроху підійшли до нашої теми, так, чи можна змінити віру в дорослому віці і стати саме християнином-баптистом. Так? Ось життя... Ну, хтось каже складне, да. Хтось каже, що плинне і змінне. Так? Людина може бути атеїстом, почати вірити, і навпаки, вірити, да, і зневіритися. Але ось приход. Чи буде це перехрещення? Як це відбувається? Чому це відбувається? І чи можна? Головне ось питання зараз, чи можна? Ну, знов таке, тут дійсно два таких, можливо, проблематичних, дві проблематичних позиції, які потрібно пояснювати. Розуміти, і в першу чергу для себе, якщо людина є в духовних пошуках і в нього є конфлікт. А як бути з вірою предків? Ви ж знаєте, у нас дуже багато речей патріархальних існує, але вони, можливо, парадоксальні, але вони зберігаються. Одна з них – це боязнь втратити так звану віру предків. Ну, віру яких предків і яку віру, тут можна багато говорити, але все ж таки треба розставити певні акценти. Якщо ми говоримо про віру, от ви говорили, віру там батьків чи що, якщо ми говоримо про віру, що ми розуміємо під вірою? На жаль, багато понять в цьому світі підмінено. Під вірою часто розуміють конфесію. Або, простіше скажу, набір певних ритуалів, певних обрядів, які відбуваються в тому чи іншому там релігійному напрямі чи сповіданні. Ну, насправді віра. Віра – це, відповідно, почуття, яке дарує Бог. І віра визначається Словом Божим так, що віра – це є здійснення очікуваного і впевненість в тому, чого не бачиш. Оце є віра. І далі пишеться, це святий лист до євреїв, до святого апостола Павла, 11 розділ з першого вірша. І далі пишеться, що і потрібно, щоб ті, хто приходить до Бога, вірували в те, що Він є. Ось оце віра. Ми віримо в єдиного Бога-творця і послано нам Ісуса Христа задля нашого спасіння. Тому віра, вона в принципі є одна. Як ми її розуміємо, так як написано в Слові Божому. Ви питали на початку, чому християнство все-таки більшість сповідує? Тому що написано визначальна істина в Євангелії від Іоанна, 3 розділ, 16 вірш. Бо так возлюбив Бог світ, що віддав Сина свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Тому, власне, до Бога такого, християнського Бога, через Ісуса Христа і линуть, тому що Христос показав єство Боже, що Бог любить людину. Бог любить грішника, але ненавидить гріх. Але грішника Бог любить, чи очікує від нього покаяння. І бажає спасти грішника. І про це багато разів пишеться в Святому Письмі. Починаючи від Старого Заповіту, від пророків великих, де сказано, да, я Бог, я не бажаю смерті грішника, але бажаю, щоб він відійшов від своїх гріхів. Пророк Єзекіль. А далі новий заповіт, скажімо, лист до римлян святого апостола Павла, 5 розділ, написані прекрасні рядки, да, про те, що виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом. Да? А далі пише Павло, що Христос помер за нас тоді, коли ми були безсилі, коли ми були ще грішними. І далі він розмірковує так, що навряд чи хто помре за праведника. Може, за доброчинця хто й наважиться померти. Але Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. В цьому виявлена Божа любов до людства. І тому люди навертаються до християнства. І тому віра, вона є одна. Де вона є? А там, де визнається Бог-творець, де визнається, що Христа він послав як свого улюбленого сина, він помер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання. І ми таким чином маємо вічне спасіння від влади гріха, від влади диявола. Таким чином ми маємо вічність разом з Богом, в майбутньому його царстві, потім в майбутньому там, новому Єрусалимі. Ну, ці речі, які називаються майбутність або есхатологія, якщо брати в християнському богослів'ї, але віра вона одна. Якщо людина сповідує, що Христос – Син Божий, що Він – Бог, який воплотився, прийнявши плоть людську, Він прийшов задля нашого спасіння, то Він вірує, Він християнин, і тут не потрібно якихось обрядів дошукуватись, якихось ну, ще чогось іншого, що потрібно до цього всього, і ще те, щоб я став найкращим, позбавився від усього лихого, і тоді я приходжу до Бога. Ні, я приходжу до Бога таким, як Він є. Бог по моїй вірі, Він мене спасає, рятує, яким чином, і допомагає мені стати таким, яким хоче бачити мене Бог. Тому в даному випадку я, звичайно, скажу, що може будь-яка людина, як ми розуміємо свою віру як християнську, як євангельську, звичайно, прийти і стати, скажімо, ну, якщо вже відверто, да, євангельським християнином. Да, виконавши, якби, чи ну, вчинивши згідно повністю Слова Божого, в притул до того, що людина приходить, і якщо в свідомому віці вона не була охрещена, то вона і охрещується, розуміючи, що те дитяче хрещення, коли вона була немовлятою, вона ж сама не могла дати Богу обітницю доброго сумління, доброї совісті. Да? Не могла цього зробити. То тепер вона це дає свідомо. Звичайно, тут ні для кого немає якихось заперечень, заборон чи перепон. Безперечно. Безперечно. І практика якраз показує, що якщо у людини є дійсна віра, вона і зрівнює з Святим Письмом, то для неї ну, являються неважливими такі, знаєте, вже речі, які в цьому світі часто використовуються і для релігійного екстремізму, і для будь-якої фобії, для будь-що, знаєте, там віра предків чи ще щось. Тобто віра, я сказав, це те, що є, це дар від Бога. Дякую. А ось якщо на практиці, да, то ну, такими, знаєте, словами з іншої галузі, з іншої сфери, не знаю, випробувальний термін, да? Якийсь певний, якась обрядовість. Да? Людина має подумати, усвідомити, познайомитися, не просто прийти з вулиці да? І сказати ось так, як це відбувається. Ну, якщо брати, да, дійсно, ну, ми ж розуміємо, ми живемо на землі. І кожній деномінації, ясно, що є свої традиції, свої, кажуть, ну, традиції ведення богослужіння і так, таке інше, свій спів. Своя лексика навіть, своя манера одягу, тут нічого дивного немає, тут якраз, як кажуть, все нормально. То я хотів би сказати так, що
ну, ще з давніх давен, з Першоапостольської церкви. От ми знаємо з історії церкви, що оглашеною, тобто готуючоюся до хрещення, людина, яка готується до хрещення, людина ходила кілька років. Кілька років. Ну, у нас є така практика, ми її відродили. Звичайно, що в радянську добу з нею намагалися боротися яким чином, якщо дізнаються на роботі чи десь в інших органах, що така, то особливо, якщо це молода людина, чи робітник, неважливо, чи інтелігент, чи лікар, чи вчитель, ходить до баптистської громади, і там, значить, вона готується прийняти хрещення, звичайно, з нею проводилось кілька таких загрозливих бесід, що якщо ти не покинеш, ти позбавишся, значить, своєї посади. Ну, робітник він не позбавлявся, а все інше, те, що дещо щось пов'язане з кар'єрним ростом. Звичайно, на цьому ставили хрест, і це було головне випробування в радянську добу. Зараз свобода. Звичайно, цього нічого немає, тому, коли людина приходить, є певна практика. Певна практика, яку ми теж використовуємо, але зараз так все ж таки не виходить, що кілька років. Якщо людина бажає, вона, в принципі, своє бажання бути віруючим заявляє під час служіння, коли в кінці завжди в нас робиться призив, хто хоче покаятись перед Богом, хто хоче вручити своє життя Христу. Людина виходить. Потім з нею залишається там на бесіду служитель церкви, він знайомиться, ну, які мотиви в людини були, всякі ж приходять люди, всяке буває. Потім, коли людина ця впевнена, що вона хоче йти за Богом, їй говорять, що так і так, а в нас, ну, майже безперервно проходять відповідні такі заняття, якби з катехізису для тих, хто прийняв Ісуса Христа. Там більше 10 занять. І це називається підготовка до хрещення. В середньому це 3-4 місяці може займати. Людина, да, за ці 3-4 місяці ще раз там переконується, чи не переконується в тому, що вона дійсно хоче служити Христу, йти за ним. Але, як кажуть, хронологічно це, ну, недовго. Бувають люди самі інколи продовжують собі термін, ну, коливаються, десь відійшли, потім знову прийшли. Ніхто, звичайно, їх не силою якихось таких речей, ну, і робити навіть заборонено, підштовхувати там, ну, що ти там, давай пошвидше, чи якось іще. Людина повинна сама замислитись. Причому підхід у нас такий, це стосується всіх. І тих, ту молодь, тих людей, які виросли в сім'ях віруючих, і тих, які прийшли, як ми кажемо, із світу, і, може, із церкви баптистів, ніколи пов'язані не були, стосується це всіх. Кожен повинен вірити сам. Ми говоримо, що віра у спадок не передається. Або ще є такий влучний вислів у баптистів саме. У Бога немає онуків. У Бога є тільки діти. Ти сам повинен. Все інше, ну, у нас не практикується. Зрозуміло. А ось, можливо, з вашого досвіду, з ваших знайомств, да, з якої віри і чому переходили люди? Лаконічно так. Ну, як у нас, да, прийнято говорити, ми живемо в християнській країні. Ну, я уточнюю для всіх, ну, це, кажуть, тут все зрозуміло. Ми живемо в православному середу. Я не буду говорити і не хочу сказати про те, що всі навколо віруючі православні нас проживають. Да, але так чи інакше, ми проживаємо в межах православної культури, православної практики. І, в принципі, це навіть накладає певний відбиток і на служіння у баптистів. Тому що, скажімо, служіння у баптистів у нашій країні і маніра проповідувати – вона може відрізнятися, до речі, значним чином, скажімо, від служіння і маніри проповідувати, скажімо, в Сполучених Штатах, в Південній Кореї чи де інде, де багато баптистських церков. Манера поведінки, манера там, ну, як кажуть, вести розмову, це дійсно так, тому що ми виросли в православному середовищі, ми в ньому знаходимося. Тому зрозуміло, що, ну, хто приходить? Приходять ті, хто нас оточують. Ті, хто був хрещений в православ'ї в дитинстві. От. Бувають такі, що ті приходять, які
ну, шукали себе, шукали Бога, вони випробували кілька конфесій. Приходять і назавжди залишаються у нас. Тобто були вони, скрізь я не буду називати такі випадки, були в пошуку. Бувають ті, які ну, навіть і не відносили себе до православних, тобто вихідці із сімей мусульман, бували і такі, от, і є такі, які, скажімо, ну отак от вони приходили, звичайно, що в нашій країні це можливо робити. Були люди, які, як кажуть, ну, повністю був невіруючою людиною, от, атеїстом, от, все життя прожив з тими такими, ну, промитими ще в радянську добу мізками, а потім вже в похилому віці він приходить і розуміє, ну, от він прожив життя, а воно було засноване, чебто чесне життя, вірне таке життя, нормальне, чесне, да, дійсно там, але на хибних постулатах воно пройшло, без вічності, без духовності. Тобто спектр доволі широкий. Тому що от знову таке відмінність Баптистської церкви від ряду інших, можливо, це така широко розгалужена місіонерська діяльність, яка заснована на бажанні говорити людям про Ісуса Христа. Не в бажанні навертати в свою віру, як говорять деякі там, да, або в інших, навертати в віру. Ні, бажання говорити про Ісуса Христа, а ви робіть далі свій вибір. Ми проповідуємо про Ісуса Христа, а ви дивитесь отак от, ну, по сторонам. Ну, от, є такий, він вже зараз, звичайно, похило дуже віку, не проповідає, але був великий такий проповідник Біллі Грейм свого часу, американський він. От, і він збирав тисячі на стадіонах. Ну, то в нього в практиці було, він говорив, я проповідую всім про Христа, а далі ви дивіться, хто куди йде. Якщо ви, почувши про Христа новину, зрівнялись з тим, куди ви прийшли, що там це є, то ви там залишаєтесь. Якщо ви там Христа не бачите, то який в Біблії, то значить шукайте інше і знаходьте там, де є дійсно Христос. Дякую. А я хочу спитати, ось, можливо, це таке, воно прозвучить не дуже розумне питання, чи воно навіть не етичне питання, але все ж таки. Можливо, є віри, які християни-баптисти не сприймають, можливо, засуджують, да? І чи не є гріхом, що людина вірить в щось інше і по-іншому? Можливо, не будемо називати, да? Щоб не провокувати, так сказати, конфлікт, але засуджують. Ну, можна і так, я скажу, що єдине, ну от, скажімо, у нас же є навчальні заклади, є відомі мислителі в баптизмі і вчителі, і от один із них – очільник івангельських християн ще з дореволюційної тієї доби, з кінця 19 століття, Іван Степанович Проханов був такий. Він, в нього був такий короткий розроблений підручник для проповідника. То одним із головних вимог він став у проповіді не критикувати інші сповідання. І це дійсно так. Ми маємо говорити про Христа, а критикувати інші сповідання, чи розбирати їх. Для цього є відповідний спеціальний богословський предмет. Називається порівняльне богослів'я. От у нашому коледжі регіональному, я його якраз викладаю, порівняльне богослів'я. Там ми можемо говорити. Так от, я до чого веду. Що тут дійсно повинна бути коректність і етика, але повинна бути і принциповість. В чому? Ясно, баптисти, як християни, вони відверто засуджують і не сприймають кого. Сатанинські культи. Будь-які культи, де використовується емблема сатани, відповідно сатанинські підходи і так далі, і тому подібне. Це звичайно. Ясно, що ми критикуємо і не то, що не сприймаємо, намагаємось, ну, скажімо, інколи дискутувати, там інколи людям пояснювати, не сприймаємо ті конфесії, де Ісуса Христа не визнають Сином Божим. Вважають, що Він не Бог, що Він не воплотився. Вважають, що Його смерть була, ну, неявною, а лише здавалася. І таке, і такі існують конфесії, я їх не буду називати. Вони є і поруч з нами,
От, тому, звичайно, ми їх відверто не сприймаємо. Ясно, що ми їх критикуємо, ми про не говоримо, що це, як кажуть, ну, блукання в пітьмі, що це не той шлях. Ось подивіться, є відповідна Біблія, є від... Але ж розумієте, що в сучасному світі ось ці навіть відверто антихристиянські деномінації, вони маскуються, вони випускають свої Біблії на вигляди, які схожі на звичайно загальноприйняті. Вони показують людям, які, може, вперше бачать Біблію, що дивись, це ж Біблія, ось так написано, ось так є. Тобто тут, звичайно, ну, йде звичайна духовна боротьба. Духовна боротьба, яка йде у невидимому світі, значна більшість людей про неї, може, навіть і не підозрює, але йде боротьба за людські душі. І знов-таки, дозволю собі процитувати Достоєвського, як він каже, «Сатана з Богом бореться, а поле битви – серця людські». Так воно дійсно є і в питаннях, як прийнято говорити, віри. Дякую. А ось ще питання, якщо ми говоримо про агностиків і атеїстів, як до них ставляться християни-баптисти? З сумом і з жалем. Ну, агностики і атеїсти. Я поясню телеглядачам, тому що, знаєте, зараз так буває, знову-таки, такі слова вживаються не дуже часто. Ми зараз частіше можемо послухати, почути інші слова, да, там, імпічмент, субсидія чи щось інше. Агностики і атеїсти – це вже більш таке ідеологічне, духовне, може, до духовного більш стосується світу цієї боротьби. Але, ну, атеїст – це той, хто відкидає існування Бога. Повністю. Агностик – це той, хто говорить, що все, що навколо мене і всередині мене, я пізнати не можу, тому я і нічого не говорю. Все так, як є. З сумом ми ставимось до таких людей, тому що, по-перше, от є прекрасний Псалом 13, перший вірш, там говориться так. «Сказав безумний в своєму серці, немає Бога». І дійсно, людина, ну, що таке безумна людина? Це... Як у світі говорять, якщо Бог когось хоче сильно покарати, відбирає розум. Коли в людини немає розуму і сенсу, щоб побачити, що створений навколо світ, і він самий, ну наскільки складний, що за цим всім безумовно стоїть творець, то ну, про який розум можна говорити. А те, що непізнаваний світ, знов-таки з сумом, світ, звичайно, непізнаваний, але за цим світом ми бачимо Творця. Потрібно навчитись бачити Творця за цим світом. Ніхто ж не говорить і в християнстві, що ми можемо чи пізнали все на 100%. Звичайно, про це говорять і апостоли, пишуть. Браття, ми ще не знаємо, що ми будемо, пише апостол Іоанн, 3 розділ 1 листа. Ми не знаємо. Але знаємо, що коли відкриється, будемо подібні йому. Тобто тоді нам відкриється набагато більше із того, що оточує нас матеріально чи духовно. А говорити, що якщо ми до кінця, звичайно, наш обмежений розум людини не може осягнути те, що робив Творець навколо нас і в нас, то що це із цього, через це, верніше, потрібно якби відкидати існування Бога. Зовсім ні, навпаки. Навпаки, потрібно шукати Бога. Шукати Бога. Дякую, Владислав Сергійович. І наостанок, ваше таке невеличке напутнє слово для наших глядачів. Я думаю, серед них люди є різних і конфесій, і вірувань, і вподобань, і є атеїсти, і агностики. Ось щось для них. Я хотів би так сказати, от, дійсно, що, ну, по-перше, я думаю, що той, хто мене слухає, нас слухає, вірніше, він знаходиться на певній стадії духовного пошуку. Ті, хто на ньому не знаходяться, вимикають або перемикають на щось інше. А якщо ви знаходитесь на певній стадії духовного пошуку, то я вам скажу, не шукайте віри, не шукайте обрядів чи певного комплексу обрядів, які спасуть чи врятують вас. Шукайте Ісуса Христа. Спасають не обряди, не належність до конфесії. Спасає Ісус Христос по вірі в Нього, простої грішної людини. Він говорить так, прийдіть до мене всі утруджені й обтяжені, і я заспокою вас. І це саме головне, що потрібно шукати Ісуса Христа, а не якийсь рецепт у якійсь вірі чи деномінації.
одному із відомих проповідників в Баптистській церкві в минулому наснився такий сон свого часу, що начебто він опинився в присутності Божій, ну, як прийнято говорити, в раю, і от бачить там людей щасливих, багато людей щасливих, вони спасенні, і він у них питає: «Ви хто? Методисти? Ви хто? Баптисти?» А вони йому відповідають: «Ні, ми християни». Так що ті назви, які у нас існують, тут у світі десь, як кажуть, певні, може, назви візитівки, назви за нашими, можливо, особливостями. Але головне – бути християнином, тобто знайти Ісуса Христа, так, як Він представлений у Біблії. Ось це основний, головний шлях, якого я всім бажаю здолати, осягти і набути. Дякую, Владислав Сергійович. Сьогодні у нас вийшла така розлога розмова, я думаю, інформативна для глядача, знову ж таки, для тих, хто дивився, да, додивився, зрозумів, почув, головне, да, чути і почути. І я нагадую, що ми сьогодні говорили про те, чи можна прийняти віру християн-баптистів, якщо раніше ви сповідували іншу релігію. І допомагав розібратися нам у цьому Владислав Сергійович Майстренко, кандидат історичних наук, доцент університету імені Каразіна і служитель церкви євангельських християн-баптистів. Дякую і сподіваюся до нових зустрічей. Дякую вам.